А ви знаєте, що звичайні джинси можуть перетворитись на рукавички, які дуже допоможуть нашим хлопцям під час створення бліндажів чи роботи з танковими снарядами? А у бібліотеці Світлова це знають дуже добре і шиють їх сотнями на фронт. Пані Людмила приїхала до Дніпра з Запорізької області, рятуючись від війни та обстрілів. І для того, аби допомогти ЗСУ, почала шити рукавички разом з іншими волонтерками та працівниками бібліотеки. Небайдужі містяни передали швейну машинку, і процес розпочався. Ще дві майстрині виготовляють рукавички вдома. За місяць бібліотека створює більше 200 пар. Рукавиця складається з 4 частин. Оце лапка, я її називаю. Зверху я кладу джинсову тканину, знизу якусь м'якеньку натуральну, оце все шиваю спочатку, пальчик, тоді докладаю оцей низ, бажано, щоб була з джинсової тканини, а тильну сторону рукавиці, ну там уже яка є тканина, якщо джинсової немає, то може якусь цупку таку іншу підбираємо. Пані Людмила наголошує, що це її мотивація і вклад в українську перемогу. Я собі придумала таку мотивацію, що одна рукавиця, у мене один патрон. А за 8 місяців у цієї праці я шила 800 пар рукавиць, а по одній рукавиці це буде 1600, 1600 патронів виходить. До виготовлення рукавичок разом з бібліотекою вже долучились викладачі коледжу технологій та дизайну. І ось так щоденно, поруч з книгами, діє такий міні-цех. З любов'ю та вірою в Збройні Сили України. Якщо у вас є зайва пара джинс чи будь-яка цупка тканина, телефонуйте за номером на екрані.